Доброго вечора усім тим, хто у цій порі дивиться телеканал «Поділля Центр». В студії Анатолій Пундик, Володимир Гординський. В ефірі програма «Сцена». Раз сцена, значить є п'єса, є вистава. Який же жанр цієї вистави? Назва цієї вистави, як на мене, сьогодні «Територія». Ми будемо говорити про територіальну реформу. За жанром, я думав, що це така лірична комедія, але подивившись на Володимира Гординського, який сьогодні перший раз одягнув краватку, Але перший раз не в житті, але перший раз... Ні, взагалі, в програмі. Одягнув краватку чорну, і я щось думаю, що це може бути сьогодні драма. Але це визначиться після нашої сьогоднішньої розмови. Отже, доброго вечора всім. Я представляю наших гостей в студії. Василь Богданович Сидор – це голова асоціації міст Хмельниччини, Славутський міський голова. Також нас сьогодні до нас завітав Сергій Віталійович Яцьковський, керівник Офісу реформ у Хмельницькій області. Анатолій Кухаренко – Дунаєвецький селищний голова. Та Наталія Гнатюк – незалежний експерт з децентралізації та регіонального розвитку громад. Отже, сьогодні ми говоримо про територіальну реформу. Все ж таки, от, чи виграють громади від об'єднання, да, про яке ми вже чуємо, ну, чуємо, мабуть, років з 10, якщо я не помиляюся, але зараз фактично почалися робитися якісь певні кроки, да, і ось-ось, можливо, почнуться ці об'єднання. Але, як на мене, люди в селах і в містах, вони мало розуміють, що це. Да? І от в мене перше запитання до пана Яцьковського. Можливо, ви поясните стисло, що це і для чого це? Да? До прикладу, для чого мені, як хмельничанину, да, мешканцю міста Хмельницького, такий факт, що там, до міста Хмельницького доєднається, до прикладу, село Стувчинці. Бо Стувчинці начебто хочуть, а от я не знаю, чи мені потрібно це, да, об'єднання. Чи, може, я помиляюся все ж таки? Можливо, я просто не поінформований, да, як житель міста Хмельницького або як мешканець села Стувчинці. Будь ласка. Основна мета – наблизити адміністративні послуги, послуги, які надає держава, наблизити їх до людей. Адже не секрет, це в першу чергу стосується територіальних громад. Тобто сіл, селищ, міст. Ми зараз не говоримо, щоб ми чітко усвідомили, ми не говоримо про райони, не говоримо про областя. Ми говоримо тільки про територіальні громади базового рівня. На сьогоднішній день не секрет, що значна частина послуг громадами, жителями громад отримувалася саме в районних центрах. І подекуди відстані між районним центром і сільською радою, або навіть селом якогось району, у нас є райони, де вона досягала 70 кілометрів. Тобто людина змушена була долати відстань 70 кілометрів для того, щоб, ну, скажімо, отримати довідку з пенсійного фонду, або якщо немає розуміння, або якісь інші речі, які стосуються сільського голови, тобто він не їде або не возить, або, можливо, десь не на своєму місці, для того, щоб здати довідку на субсидію. Наприклад, не може людина здати її в електронному вигляді, вона змушена була долати великі відстані. На сьогоднішній день стоїть питання наближення цих адміністративних послуг до людей, тобто для того, щоб збільшити кількість цих адміністративних центрів, це перше. Ну і друге, те, що ми говоримо вже дуже давно, але ми тільки говоримо, а, на жаль, тільки почали робити. Це мова йде про децентралізацію. Переміщення, передачу максимальної кількості повноважень з адміністративних центрів, мова йде про державу, область, район, безпосередньо на низ. Як ви знаєте, у відповідності до цього законодавства, яке на сьогоднішній день діє в Україні, я підкреслюю, до того законодавства, яке діє в Україні, добровільні громади, які об'єднаються на добровільних засадах, підкреслюю, які об'єднаються в єдині територіальні громади, вони фактично отримують статус міста обласного значення. Тобто, от всі ті речі, які на сьогоднішній день, всі ті послуги, які може надати місто, усі ті речі будуть надаватися в адміністративному центрі територіальної громади. Це перше і друге. П'ята стаття Конституції, нашої Конституції України, яка вважається однією з найкращих в Європі, говорить про те, що найвищим джерелом і носієм влади є народ. В нас зараз поки що така ситуація, коли керівника у відповідності до цієї ж Конституції, але керівника районної адміністрації за поданням голови обласної адміністрації призначає президент. Тобто, не дивлячись на те, що в нас є вибори, що ми вибираємо депутатів районної ради, але разом з тим
керує районною адміністрацією людина, яка призначена. В ході цієї реформи територіальні громади отримують право обрати собі фактично керівника, який буде здійснювати повноваження щодо керівництва ними безпосередньо на місцях. Адже голова цієї об'єднаної територіальної громади буде не призначатися. Його будуть обирати люди тієї територіальної громади. І, як я вже говорив, він фактично буде такою невеличкою, от центр територіальної громади, це буде невелика адміністрація. Сама по собі районна адміністрація, та, яка є на сьогоднішній день, вона вже не буде мати тих важелів впливу, того великого людського ресурсу, який має на сьогодні. Це буде передано на місця. Для того, щоб, я вже підкреслюю і вернусь, по-перше, щоб люди змогли отримати послуги, ті, які має надавати держава, їх це невеликий перелік, і не потрібно зараз аж зупинятися на кожній. І по-друге, для того, щоб дійсно ситуація в регіонах, в селах, на містах, в районах, щоб вона змінилася, щоб нарешті той, кого обирають люди, той і здійснював керівництво цими людьми, щоб це не було особою призначеною. Сергій Віталійович, скажіть, будь ласка, а для чого тоді взагалі такі інституції, як районна державна адміністрація, Хмельницька обласна, ну, взагалі обласна державна адміністрація? По-перше, в будь-якій державі, в будь-якій інституційній діяльності має бути створена система противаг. Тобто, якщо ми повністю всі питання будуть вирішуватись абсолютно в територіальній громаді і не буде жодного механізму контролю, я не кажу впливу, я підкреслюю, механізму контролю, то в такому випадку є побоювання в того, що може на якомусь етапі може відбутися, ну я не хочу сказати таке негарне слово, як узурпація власті, але ну, певна вседозволеність, тобто на місцях. Районна державна адміністрація, вона в майбутньому, після, я буду говорити, в 2016 році, тобто вибори жовтневі, зрозуміло і так далі, її задача буде це контроль за прийняттям рішень органів місцевого самоврядування з одночасним зверненням до суду. Тобто це свого роду такі юристи, які будуть сидіти в районній адміністрації і дивитися, ті чи рішення органів місцевого самоврядування відповідають діючому законодавству України. І все. Давайте ми зробимо нашу сьогоднішню розмову у формі такої ділової гри. Це все правильні, зрозумілі для декого слова. От наш оператор Юра одне село, пан міський голова друге село, Юрій Іванович третє село. До них приєднується ще один наш оператор, четверте село, і Лев Васильович своїм п'ятим селом. Розкажіть, будь ласка, оце от об'єднання, пан голова центр цього об'єднання. Так раніше він їздив от сюди до Григорія Івановича, а тепер йому далі їхати до центру. Йому треба їхати в центр чи не треба? Що таке адміністративні послуги? Які, в якій формі ви будуть надаватися в тому крайньому забитому трудоднями селі? Я думаю, що оскільки ви вже почали говорити про місто і про ті послуги, от я думаю, що якраз міський голова краще розкаже, тому що він має бути адміністративним центром. Я думаю, що це буде доречніше зараз відповісти на це запитання, того, що ну, буде так, виглядати так. Це питання так... до всіх, це не тільки до вас. Пане голово, вони вам потрібні, оті от дальні села? Дякую вам. От ви розумієте, тут треба ісходити не тільки з економічної сторони, це дуже неправильно. Є ще моральне, є ще інші людські відношення. У нас так сталося, що деградували села. У нас в сел за 20 років забрали всі права. Люди там наймитами, не розпоряджаються ні землею, ні майном, ні чим. Адміністрації, які ви говорите, це була структура, яка призначалась за гроші на виконання якоїсь корпорації, передавали землі тим чи тим фірмам. Знищували все, роздавали по 2 гектари людям землі, знищували кар'єри і так далі. Сьогодні в селах залишились одні там, де корови і нема де пасти корів. Тому, в першу чергу, це повернення права розпоряджатися тим ісконним майном, яке завжди належало громаді. В конкретному селі? В конкретному селі. Це перше. Друге. Немає ми права сьогодні розглядати, те бідне чи те багато. Там наші люди живуть, там наші батьки залишились, матері наші. І коли ми говоримо сьогодні, знаєте, то бідне, може ми його не будемо брати, а багато будемо. Завтра станеться, що буде багато, він бідний станеться. Це інтереси двох структур – міських і сіл. Чому? Місто сьогодні насищене. Сьогодні проблема, де побудувати школу, де побудувати садочок, як розмістити і де розмістити людей.
і село за 3 кілометри, де школи на 300 місць, а там 20 дітей чи 30 дітей навчається. Заклади стоять, і бусти хат. Тому це в інтересах української держави, українського народу і всіх без виключення. Є питання нерозуміння суті, да, деяких сільських голів і так далі. У нас сьогодні хто торму створює? Перше, у нас є проблеми, де нема адміністрації, нема відповідальних людей, які б несли пряму відповідальність щодо реформування. У нас є зацікавлені сільські, селищні, міські голови. Вони зацікавлені, бо вони розуміють суть і відповідальність. У нас, дивіться, що вийшло. Славута. Міська влада і районна, вся районна адміністрація, районна рада і так далі. І дві структури були, соціальний захист, дві і так далі. І так далі. Для чого? Якби вони в свій час розміщали ці структури в центрах, там, це зрозуміло. Це було б... Тому людина не буде сьогодні їздити. Яка комунікація? Не буде людина, значить передбачено по законам так, 20 кілометрів, але 30 хвилин на, це на оригенні служби, да? Ми говоримо, що за 30 хвилин максимально сьогодні ми повинні надати послугу кожній людині, яка проживає на території. Але дивіться моральний аспект. Це вже не будуть селяни і городські люди, це будуть одинаковий статус люди мають. Навіть в цьому є право і можливість говорити про одинаковий рівень. Послуги будуть надаватися територіальним громадам, які будуть ходити там, на місці. І ми зацікавлені, щоб не в структур, не в місто їздили, а наоборот, щоб в село були там розміщені люди, працівники, комунальні служби там працювали. В кожному селі? Максимально, так. Але дивіться, ми говоримо про послуги, але інше те, що ви говорили, що там не знаємо де чи не маємо де будувати садочки, школи і так далі. Але мені здається питання в іншому, за що ми не маємо, да? За які гроші. От мене до Анатолія Аркадійовича, дивіться, вас, до прикладу, да, умовно, бюджет, я не знаю, там мільйон гривень, да? Вашої селищної ради, да? Ну, там хай 100 тисяч. Вам їх, звичайно, не вистачає. До вас приєднується, поблизу, якщо не помиляюсь, є село Табашівка. Да? От ви об'єднуєтесь з ним. Можливо, добре і мешканцям вашого селища, і села Томашівки, але ви об'єднуєте свій бюджет, їхній і ваш, да? І вам все одно не вистачає цих грошей, і ви не можете все одно побудувати ту саму школу. От як з цього виходити? Чи є це панацея від тієї хвороби, від нестачі коштів? Тому що децентралізація так само, да? Це що влада на місцях сама там вирішує, і якраз оце об'єднання має бути як укрупнення. Да? Але насправді, як я розумію, що не всюди це буде укрупнення. Будь ласка. Ну, я десь трішечки не згоден з своїм колегою. Сьогодні, що би не було, ми на перше місце повинні ставити економіку. Скажіть, будь ласка, чи буде сильний шлюб, коли двоє бідних будуть створювати сім'ю? А куди бідного десь? Тому то сьогодні питання повинно ставитися не так. Питання сьогодні повинно ставитися. Економічно-потенційний центр. Підходити із методикою, яка розроблена Кабінетом міністрів. Кабінетом міністрів щодо надання публічних послуг в тому центрі, де люди можуть одержати за тих 15-20 хвилин. Чи буде сильніший бюджет? Ну, звичайно, буде. Я завжди, коли розмовляю в селах, я говорю, от у вас є апарат сьогодні управління. У вас є бюджет. Апарат управління, можна це показувати на одній руці. 5 чоловік. Бюджет 400 тисяч. Всі кошти куди йдуть? На бюджет управління. Що одержують сьогодні громади в соціальному напрямку в цих селах, де вони утримують апарат управління? Сьогодні 4864 громади, можливо, я помиляюся, в декілька громад, які є дотаційні на 70-90%. Близько 200 громад, які 100% дотаційні держави. Скажіть, будь ласка, чи будемо ми далі продовжувати вкладувати кошти в пусте місце? Чи буде бізнесмен, який сьогодні успішно розвивається, вкладувати свої кошти, не одержуючи звідти ніякого результату. Тому-то об'єднання – це є вивільнення чиновників державного апарату, в тому числі і мене, як державного службовця. Нам сьогодні потрібно, в першу чергу, велика
відповідальність державного службовця – раз, патріотизм і професійність. Адже коли ми 400 тисяч залишимо в громаді і залишимо, умовно говоря, того старосту, ми будемо кормити, ця громада, не 5 чоловік, а буде кормити одного. Тобто, якщо 400 тисяч бюджету поділити на 5 – 80 тисяч, в громаді залишається 320 тисяч. І відповідно методики і закону про добровільне об'єднання громадян, кошти, які залишаються, коли територіально об'єдналися громади, кожна громада у межах, ми ж не міняємо меж, межі залишаються кожного села, бо завжди говорять, це потрібні кошти, це потрібно міняти назви, да нічого не потрібно робити. На превеликий жаль, ми підійшли до того, що ми вже не повинні обговорювати ці питання. Ми повинні приймати конкретні рішення. Такий наш менталітет український. Ми обговорюємо, а рішень не приймаємо. До прикладу, хочу сказати, що коли ми підрахували нашу станцію Донецьку громаду, коли запропонували селам об'єднатися в нашу громаду, ми порахували кошти, у нас вивільниться, так будемо говорити, вільних лишків, вільних коштів ніколи не буває, але є 8,4 мільйона коштів. Якщо врахувати те, що говорив пан Сергій, сьогодні освіта буде держава субвенція, медицина держава субвенція, культура держава субвенція. Ми бачимо сьогодні, який економічний ресурс залишиться в цій об'єднаній громаді. Плюс до того, підправити трішечки законодавство, підправити податковий кодекс, у нас будуть хороші результати. Скажіть, але я завжди говорив і говорю, до всіх питань потрібно підходити обережно. І якщо сьогодні хтось не об'єднається, нічого страшного немає. І якщо сьогодні об'єднається 5-10%, повірте мені, ви згадаєте, що ми говорили в цій студії, через рік, побачивши результат, якби ми зробили пілотні проекти, які ми починали 3 роки назад, без яких неможливо ніхто не робить. Скажіть, будь ласка, наші діди валили стару свою хату, строячи нову? Да ніколи такого не було. А ми, на превеликий жаль, це робимо. Потрібно було зробити пілотні проекти, показати ці громади. Через рік люди би побачили, де кращі результати, і, звичайно, би приєдналися. Але є ще питання в тому, щоб залишилися само собою потужні громади, які є в центрах, де би появилися, так говорячи, білі плями, неможливо було об'єднатися. Я вам хочу сказати, я вибачаюся вже до кінця, хочу вам сказати, ви що думаєте, що добровільне об'єднання пройшло в Польщі? Ні. В Норвегії? Ні. В Молдавії? Ні. В деяких державах на 60-70% це об'єднання йшло. Примусово. Як пан Сергій нам говорив в Староконстантинові, ліг спати в одному воєводстві, проснувся в другому. Те саме буде через 2 роки, оскільки методика про це і говорить. Але далі ми, якщо є інший шлях, будь ласка, але іншого шляху ніхто не пропонує. Тому-то у нас виходу немає, нам потрібно йти вперед. Про економіку я хочу повернутися. Ви кажете, з'являється ресурс 8 мільйонів. Ну, наскільки я зрозумів, ресурс тільки за рахунок вивільнення отих працівників? Ні, чи є ще щось? Ні, будь ласка, розшифруйте вас. Що ще є? Справа в тому, що, ну, по-перше, те, що ще не було озвучено, я скажу. Об'єднані територіальні громади, я вже говорив, що вони отримують фактично статус міста обласного значення. Що це значить? Це, по-перше, вони самостійно, без області, без району, розпоряджаються земельними ресурсами. Друге, вже, ви знаєте, прийняті зміни до законодавства про архітектурно-будівельний контроль, і цими змінами передбачено передачу повноважень на місця. Тобто, дозвола на будівництво, ну, там є певна градація, наприклад, там будинки більше, ніж 24 поверха, це державний рівень, там більше, ніж 16, по-моєму, поверхів, там обласний рівень. Ну, цього всього все одно не будується на районних громадах. Тобто, фактично, рішення по будівництву так само будуть надаватись на місцях. Крім того, є суто фінансові чинники. Об'єднана територіальна громада отримує право на 60% надходжень від прибуткового податку, податку з доходів фізичних осіб. Я хочу підкреслити, що фактично в Європі
Найбільша цифра такого прибуткового податку, який залишається в розпорядженні територіальної громади, це 25%. В нас мова йде про 60%. 100% надходжень від єдиного податку. 60% надходжень від продажу земель несільськогосподарського призначення. 100% надходжень податку на нерухомість. Цей, що прийнятий, що вже в 2015 році почав діяти. І, ну, я просто всі не буду перераховувати, там великий перелік. Цього достатньо. І завдяки цьому переліку, от завдяки цим надходженням, які будуть залишатись і акумулюватися в територіальній громаді, плюс питання зменшення кількості чиновницького апарата, я вам відверто скажу, я був не на одних зборах, де були присутні сільські селищні голови. От найбільше мені впало вираз одного сільського голови. Ну як же ж так? Я раніше був спочатку із секретаршою, правильно, а тепер так. Я буду просто староста. Тобто в кожній територіальній громаді, де населення більше, ніж 50 чоловік, буде обраний староста. Тобто його оберуть люди, він буде в цій громаді здійснювати управлінську діяльність. Мало того, всі старости будуть членами виконкому об'єднаної громади. Тобто вони будуть впливати на ті рішення, які будуть прийматися в об'єднаній громаді. Ну і як я вже говорив, що голову об'єднаної громади вибирає громада. Тобто це пряме управління, не назначає ні влада, ні хтось інший. Тобто територіальна громада на місцях буде приймати основну частину рішень, які зараз приймає державна адміністрація, основну частину рішень буде приймати територіальна громада. І будь ласка, а як люди в селах? Особливо в таких далеких селах реагують на подібні речі. Наскільки вони проінформовані? Ну, Василь Іванович їздив по... досить по-різному. Знаєте, воля дається, це теж не кожен готовий йти на волю. І ми говоримо, в 1861 році, коли відмінили кріпосне право, це не значить, що всі були задоволені. Далеко, далеко. Герой чеховської п'єси Фірс каже, що так, на жаль, сьогодні, дали волю. І в нас сьогодні привикли ще в селах, що скаже голова адміністрації чи голова ради, то будемо робити. В тому числі сільські голови. А вони не хочуть нести відповідальність. Вони не хочуть на себе брати відповідальність. Він сільський голова, його вибрала громада, а він дивиться, що слухає, що йому скажуть. Ну, якщо мені скажуть, ми підемо. Так тебе ж вибрали, ти повинен відповідати. Безвідповідальність. Система породила безвідповідальність, не в багатьох. Досить багато є активних сільських голів, вони їздять, вони спілкуються, вони розуміють. Де тормоз? Перше, там, де є кар'єри, де є великі колові компанії. Вони не хочуть цього, бо вони розуміють, що за це треба платити, і буде контроль, досить серйозний. От якраз досить серйозні надходження можуть йти при тому, що проведеться інвентаризація майна, і люди повинні платити. З другої сторони, є можливість захистити просто людину, яка має той пай. На сьогоднішній день така система в Україні, що людина, яка має пай, вона не знає, її пай, не її. Якщо тільки 1 січня дозволять на 2 години дати право на землю з 12 до 2 ночі, не буде ні одного пая, всі продадуть. І люди, фірми передають, вони беззахисні. Систему ту, що породили, значить, нема сьогодні кому захистити селянина, який пай. Ця структура дасть можливість захистити. Тому інше те, що сказали. Ну, але зрозуміло, люди як? Відповідаю по-різному. Сьогодні ще слухаю, що там голова скаже, слухаю, що сільський голова десь скаже, по-різному. Досить з опаскою великою відносяться. Недовіра є. Недовіра існує, що... Ну, хоча з другої сторони, от ми зустрічаємося в селі. А що ви маєте? От що ви в селі можете втратити? От що сьогодні село має, сільська рада дала таке, що от ви розпорядитесь, що ФАП, він буде працювати, школа, вона буде працювати, садочок буде працювати. Якщо раніше адміністрація оптимізувала, да, вона розраховувала, ну, да, сьогодні от в містах один учень обходиться від 7 там, до 7,5 тисяч, в селах від 21 до 24 тисяч гривень. І коли адміністрація приводить, треба оптимізувати, треба закрити школи, де 40 і так далі дітей. Сьогодні, коли територіальна організація, вона не територіальна об'єднана буде структура, вона не зацікавлена в закритті школи. Ви розумієте? Наоборот, получається інтерес підтримати село. Тому, да, треба пояснювати і треба, щоб люди відійшли від рабства. Треба
треба приймати рішення, чи добровільно це має бути? Ні, держава, воно прописано. У нас на сьогоднішній день в постанові прописано, що перше, адміністрації розробляють перспективний план, ради погоджують, Кабінет міністрів затверджує, а далі йде обговорення. Сьогодні йде ігра. Сьогодні займається тим, чим не потрібно займатися. Не можна сьогодні розмовляти про об'єднання територіальних громад, коли немає схеми оптимізації виданої адміністрації. От вона була зроблена рік назад, вона є. Її треба показати, а далі право вже одної чи другої громади, якщо є два центри, наприклад, на відстані 10 кілометрів, визначатись. Іншої картини не може бути. І чим ми більше затягуємо, ми більше вводимо в оману людей, себе вводимо, тому що люди прийняли рішення, вони не розуміють наслідків. Завтра прийде схема, скажуть, ви не можете по отій методиці, яка Кабінет міністрів, входити туди чи туди. І їх треба, що сказати, а на чому ми приймали рішення? Тому цю ігру треба закінчувати. Ми ж всю дорогу говорили і боролись за демократію. Тобто демократія – це право вибору. Як би не було, демократія – це право вибору. Да, в Латвії за півтора року об'єдналося добровільно 20% територіальних громад. Далі, оскільки процес вже набув такого хаотичного стану і було незрозуміло, як це дві різних форми бюджетування, дві різних форми адміністративного устрою, Сейм прийняв рішення, дооб'єднав. Умовно кажучи, але ми повинні враховувати, і ми намагаємося завжди враховувати думку і бачення людей в рамках методики, яка прийнята Кабінетом міністрів. Важко це зрозуміти. Не зрозуміє в селі людина, про що ми говоримо. Ніхто нічого не читає, ніхто нічим не цікавиться. Там одні пристрасті. Можна? Давай, Лев Васильович. Я дякую, знаєте, хоч трошечки щось почув, бо почитати нема де. Знати навіть, я був у Григорія, знати в нього щось теж було тяжко, бо нічого ще, як виявилося, не роздруковано. От я почув про економіку, да, Анатолій задав запитання, я взяв, запитував і сьогодні, і коли приходив той раз, кажу, скажіть мені, будь ласка, от Кам'янці-Подільському районі, да, є там, ну, я от виборку зробив, 121 село, сільрад 42, і 42 сіл є 20 сільрад, які від 1000 до 2000 населення. Приблизно, я не кажу, що це смішно було би, було однаково, приблизно і землі стільки ж в цих селах. Чи є обраховані в центрі, от ви ж центр очолюєте, чи є обраховані в центрі отаке об'єднання, одне якесь об'єднання. От є 20 сіл, умовно ми їх об'єднали і подивилися. З тих багатьох і прекрасних, як ви сказали, процентів податків, чи виживе це об'єднання з статусом обласного центру, маючи, яке буде зобов'язано мати пожежників, своїх міліціонерів, своїх, медицину, ну, ФАП, бодай би, да? Бо ви ж сказали, що районний центр теж треба зберегти, бо в лікарню теж будуть їхати за нормальною медициною, а тут буде ненормальна, як завжди. Це первинний рівень, ну не кажіть так. Ну так ні, ну ви ж так сказали, що тут буде обслуговування, перша мета, і друга мета – це децентралізація. То я до цього зараз хочу перейти, що немає в нас добровільності перше, бо коли мої діди йшли добровільно в колгосп, то бабушка каже, що вона місяць плакала і приходила вночі до корови, бо здали 4 корів і 2 коней, і ходили, і чесали, і в колгоспі їх плакали і мили. Бо добровільно здали. Що буде робити центр, як буде відповідати, якщо створять вже до 1 грудня одну, другу, третю, такі централізовані громади. Дві виживуть, а одна не виживе. Вона не зможе бути самодостатньою, не зможе утримувати пожежників, не зможе утримувати школу, так як буде їй доручено, не зможе утримувати навіть землеміра і так далі всіх. Бо правда вони будуть мати всіх? І землеміра буде мати, і довідки, які хто буде давати. То про скорочення я б не сказав би сьогодні, що в нас скоротиться чисельність бюрократичного апарату, да, який сьогодні є в районах, 20 районів. В нас скоротяться одні райони, зробляться другі райони. Ну, був, я буду сміятися, був Красилівський район, а стане Грицівський. Грицівський, який об'єднається там 12 чи 15 сіл Шепетівського району і 10 сіл Красилівського. Розмиються кордони, розмиються районів. І тоді, 1 грудня 2016 року, коли закінчиться мораторій на продаж орної землі, прийде час купівлі цієї землі. Толку ніде не буде, кордонів не буде, гриби, що хочеш. Ви знаєте, десь трішки ви не прямі. Не прямо? Не праві.
Тому що я привожу зараз приклад по станції Донавецької громаді. Ми подивилися, повинна бути пожежна частина. Де є пожежна частина? Станція Дунаївці. Де є амбулаторія? Станція Дунаївці. Де є опорна школа? Станція Дунаївці. Де є адміністративні будівлі, які забезпечать фінансовий відділ, пенсійний відділ, архітектурний відділ. Як селищний голова, я знаю бюрократію на всіх рівнях, де ми не можемо, маючи кошти, будувати клуб, де, маючи кошти, ми не можемо будувати спортивний зал. Сьогодні це право буде дано на місцях. І громади будуть вирішувати. В селах, селищах – це перша, друга, третя категорія будівництва, в містах – четвертої категорії. От ми прорахували, я взяв методику Кабінету міністрів. Подивився, що ж нам пропонує по цій методиці Кабінет міністрів. Пропонує ту же громаду, яку ми планували, плюс приєднують нам Солопковецький район. Ми прорахували в своєму районі громади, які приєднуються. Ми отримали 8,4 мільйона прибутку одержимо. Ми отримали коефіцієнт спроможності 1,119, але коли ми порахували ті села, які нам хочуть по методиці приєднати Солопковецький район, це Глушківці, Солопківці, Проскурівка, Стріхівці, нас коефіцієнт спроможності падає. Нам Кабінет міністрів не нав'язував приєднувати, і обласна робоча група не нав'язувала. Ярмолинецький район хоче, щоб ці громади були в Ярмолинцях. І ми з полегшенням говоримо, добре, добре. Тому-то сьогодні добровільність в цих питаннях є. Але якщо сьогодні не притримуватися тієї методики, яка є, знаєте, пустити на самоплив, це не буде. Я, можна так, по-сільському скажу, по-простому. Якщо коней і курів привезти до водопою, це ще не значить, що вони вже напилися води. Нам дали реформу, і її потрібно над нею працювати, рахувати і подивитися, що з того буде. А будуть відповідальні ті, хто ініціював ці центри. Що він буде мати? Якщо держава не дасть коштів, держава буде відповідати. Але вже ця об'єднана громада і хто ініціював об'єднання навколо себе, це висока досить відповідальність тих громад, які хочуть навколо себе об'єднувати. Якщо ви читали методику, то до методики ззаді йде додаток і пише паспорт територіальної громади. От рядом біля вас сидить голова адміністрації Хмельницького району, він ці паспорта формував і привозив на робочу групу. І в цьому паспорті йде обрахунок, скільки жителів, скільки учнів, яка фінансова спроможність, яка базова дотація, які власні надходження. Все це розраховано. Я лише хотіла додати з приводу розрахунків. Якраз по Кам'янець-Подільському району мені, як експерту Офісу реформ, довелося там бути. До речі, там дуже активні громади, і саме в цьому районі було представлено абсолютно всі розрахунки фінансовим управлінням. Тобто кожна сільська рада не просто почула, скільки вона виграє, а вони виграють усі. А крім того, було озвучено цифру, скільки в кожній сільській раді сьогодні виграє доходи на душу населення. І абсолютно всі в плюсі. Правда, одні більше на 141 гривню, а Гуменецька, наприклад, там на 500. От в нас серед є 4 спікери, да? 3 чоловіка, ну, Гординський в кроватці тут як ведучий, так? Є жінка, але є ще одна жінка, да? Чорна Наталя. От я отак дивився, так слухав, що ви говорите уважно, да? Але споглядав на Наталю. Я бачив не раз от якусь таку іронічну посмішку, начебто вона з чимось не погоджується, да? І мені здається, що от якраз, можливо, от ви ж з Грицева, да? Якщо ви Шепетівський район. Так. Можливо, от на прикладі Грицева, або може якогось іншого селища. Ви хочете сказати, що навпаки, що нам цього не потрібно? Найперше, що би мені хотілося сказати, що цю реформу треба було реально почати ще в 91-му році. Як тільки Україна отримала незалежність, зразу мало би бути якраз почати цю реформу і почати з підготовки кадрів. Навчати треба було людей, як управляти своїми громадами. Сьогодні, коли вже ми розгребли, вибачте, села до кінця, ми хочемо їх об'єднувати і на тобі 3 рублі, і ні в чому собі не відказувати.
Добре дунаївцям повезло, станції Дунаївці. В них є бюджет і є з чого утримувати свої села, які захочуть до них приєднатися. А ті села, в яких і до того нічого не було, і сьогодні ще в них забрали землю ті, хто обробляють її, і обробляють таким способом, щоб там людей взагалі не треба. І де перспектива тих? Да. Де перспектива тих громад? Я не кажу про Гриців. Гриців виживе. Тому що, ну, як не є, це традиційно центр навколишніх сіл, і є базар, є якесь тяжіння, але... Гірше не буде. Ну, гірше... не знаю, тому що ми поставлені добровільним об'єднанням, ми поставлені в дуже складні конкурентні обставини. З одного боку Полонне до себе, з іншого боку Старокостянтинів. Ну, Шепетівка кажуть, ну, добре, ви далеко забирайте ті села, які біля вас. І що виходить, що ті села, котрі багатші, вони, звичайно, будуть працювати далі своїми районами, вони до них звикли, вони за 50 років вже наїжджені шляхи, особливо для сільських голів, це однозначно. А ті, які бідні, я так розумію, ті, які просто бідні... будуть нікому не потрібні? Так, так. І мені би хотілося акцентувати сьогодні, ми говоримо про економічні важелі, ми говоримо про територіальні важелі, але кадрові важелі, людські важелі, як зацікавити спеціаліста прийти працювати в село? Тільки зарплатою? Зарплатою, умовами. Умовами. А зарплата сьогодні для місцевого самоврядування урізана до 4, а для депутатів зняті всі обмеження до безконечності. От правда сьогодні. Крім того, да? Ви кажете, чи буде вигода від того, щоб знається бідний з бідним. Якщо бідний вміє, один вміє робити молоко, там сир, інший вміє ліпити вареники, то якщо вони об'єднаються, навчаться працювати, робити додану вартість на своїй території, так, вони виграють від цього. Навчаться. Навчаться, так. Тому не я все-таки повернутися хочу, до того, хочу повернутися до того, що ми маємо вчитися, вчитися і ще раз вчитися. Хай це буде класика марксизму-лінінізму, але без цього нікуди. Ольга Пищенюк, сільський голова. От в мене таке питання. На сьогодні я сільський голова, в мене там є садочок, будинок культури, бібліотека, апарат сільської ради. Вибори. Староста. Які повноваження будуть в старости? І друге питання ще от таке. Як розпадалися колгоспи, от ви бачите, що зараз цими будинками, які залишилися, розібрані ферми, зруйновано все. Що буде з цими садочками і школами, які закриють? Ну, хто саме чекає? Хто закриє? Почнемо з того. Ну, якщо не вистачає діток в школах, в садочках. Ну, якщо немає діток, ви кажете. От давайте ви підкреслюєте. Ну, якщо немає діток, це одне питання. Тому що сама реформа не передполагає, що завтра всі школи, які там, о, крім Славутської, більше шкіл не буде. Тобто такого ж ніде нема. Я додавлю, дозвольте. Що саме головне в освіті? Ви розумієте? Правильно? Що саме головне у світі? Дитина. Якість освіти. ЗНО треба здавати. Треба так зробити, щоб та людина чи дитина, яка навчається в маленькій школі, отримала рівень освіти, щоб вона здала ЗНО. Не було нам 0%, а відповідно так, як у середньому по Україні. І тоді можна говорити про сільську школу. На сьогоднішній день ніхто не буде закривати школи, ФАПи. Не треба лякати тим, що не потрібно лякати. Єдине, що треба сьогодні віддати должне Верховній Раді депутатам і уряду? Знаєте, в чому я рахую? Що вони зрозуміли, що вони не можуть толку довести. І є ще спосіб спастися самим людям. І це право людей сьогодні вийти з тієї ситуації, в якій вони опинилися. Немає їм що втрачати. І ні школу, ні ФАП ніхто не закриє. Сільську раду ніхто не закриє. Виконавча база, вона не затверджена. Закони не підігнані до реформ. Війна йде в країні. Може стабілізувати соціальний стан зараз. Перемогти ворога, а потім, коли буде затверджена вже законодавча база, тоді вже реформувати. Можливо, такий варіант? Не буде що реформувати. Ще одне питання, я хотів би пару слів, можна? Скажіть, будь ласка, хто дає нам перемог руху щодо цих реформ? Де є спеціалісти? Де є продумана, доведена наукова база? Скажіть, будь ласка,
От я, наприклад, мабуть, є концепція, є закон про засади регіональної політики. Хорошо, як дідушка, бабушка в селі. Піде і вдасться її голос за цю реформу. Хто буде приймати рішення в селі? Більшість? Ну, сесія сільської ради, депутати. Якщо голова сільської ради не знає, як воно далі завтра буде? Дивіться, фактично обласна рада, от є представник обласної ради, який підтвердить, що на території Хмельницької області нема, мабуть, що, ну, може, десь виключно там один-два сільські голова. У вас був семінар, скажіть чесно, в Дунаєвському районі? Був. В Дунаєвському районі. Якщо є з якогось іншого району сільські голови, які не були на семінарі, якщо вони тут присутні. Пане Цківський, це все одно, що сказати добрий день і до побачення. Більше нічого. Основна маса населення, 99,9%, не знають, про що мова йде, не знають, чим воно вилиться. Я все вже чув. Дивіться, пам'ятаєте, 90-ті роки, після розпаду Союзу, нам толковували голови, що от давайте акціонуємо завод. Де будете мати комунізм? Вєшімчаку, Вічницький цукровий завод. Акціонірували, фундамента немає. Люди масово повтікали в города поза границю і не мають робочих місць. Голодовка в селі, вибачте, будь ласка. Що ви пропонуєте? Далі, ще одне. Це не саме маленьке. Скажіть, будь ласка, якщо голова сільської ради в селі, за межами села, не може розпоряджатися землями. Так от він отримує право зараз об'єднана громада розпоряджатися. Вибачте, це локотрон. Не треба сьогодні говорити про те, що не знає. От дивіться, програма, яка була у вересні місяці політичної партії «Батьківщини», в тому числі моя, да? От тут розписана пропозиція щодо територіального устрою. Тут розписана Хмельницька область, 3 райони, 46 територіальних громад. Вона вже була зроблена у вересні 2014 року. Перше. Друге. Сьогодні ми вчимо, ми сьогодні навчаємося в Польщі, в Європі. Ми сьогодні їздимо і бачимо, як так розвивається Польща. І це правильний механізм введення його в Україну. І це буде правильно. Не знаєш бруду, не ходи по воду, людей. Що ми не знаємо концепції повністю, нема законодавчої бази, то куди ми йдемо? Власне, про децентралізацію і реформу, так? От я особисто з цим працюю з 98-го року. І стратегія розвитку Грицівської громади, вона пропрацьовувалася з людьми. От починаючи з 98-го року було вислуховування, опитування, потім в 2004 році, потім в 2010-му. Ми постійно з цим працюємо. І те, що говорили про пілотні громади, то ми без жодної копійки державного фінансування, ми це своїми знаннями, своїми, скажімо так, кроками, ми це проходили і проходимо. Дайте, будь ласка, на базі ознайомитися. Будь ласка, ми з вами обміняємося контактами і будемо співпрацювати в цьому напрямку. Що стосується реформи, то ще в 2009-2010 році створювались робочі групи, проходила програма по стратегічному плануванню регіонального розвитку Хмельницької області. Була створена і затверджена стратегія до 2020 року. І вона є. Є спеціалісти, які з цим працювали. Мене звати Євген, я голова громадської організації «Україна – рідний край». Це, що обговорюється деталі, сам принцип реформи, вона потрібна, звісно. Але просто, що є одна проблема в нашому суспільстві, це назріла давно, як говорить пані Наталя, це реформа вже, що у нас була або популістські рішення, або видимість реформ, або просто реформи, от як охорона здоров'я недавно, як так печально звісно ми пам'ятаємо, щоб чисто знизити витрати з бюджету. Так, немає ФАПа, немає там села, немає там медичного працівника, все, немає людини, немає проблеми. Я би хотів просто попросити і людей, які тут знаходяться, займають посади, і людей, які пишуть закони, щоб мене десь трішки поїхали в глибинку, подивилися. Значить, за Росі бернем узбіччя, за дороги не будемо говорити, їх майже ніде нас немає гарних. Хати, будинки, які там через дерева ще проглядаються. Молоді дерева заросло густим таким же підліском. Чуть далі від якогось району, ті самі районні центри, вони депресивні. Ще без щось до Хмельницького, до обласного центру, до Києва, що в нас щось ще рухається. Тобто перед тим, якщо говорити деталі, саме перше фінансування, як не переклади якусь
тих скільки мільйонів, які там є, як їх не перекладу, як громади не перекроють, якщо не буде фінансування, якщо не буде економічна сторона перераховувати. Якщо це реформи заради видимості, заради скорочення видатків з бюджету, ну то ми повертаємося до того, що було. Ну я надіюся, що наш демократичний уряд зараз, пан президент, пан прем'єр, який заявляв на Майдані на своєму пожертву був готовий, все-таки реальні реформи робити. Дякую за увагу. Я сільський голова Донецького району, село Раченці, невеличка громада. Нараховується всього-навсього 600 жителів, але я особисто і більшу частину своєї громади, я рахую, що я переубідив, вибачте за російське слово. Значить, чому я так говорю? Всяка медаль має дві сторони, так? До чого ми вже дожилися, досиділися в цьому болоті? Ми ж з такими землями, з такими ресурсами самі нещасні. Давайте щось будемо міняти. Для чого ми реформу проводимо? Для тої ж людини, яка в селі, для тої ж бабусі. Тому якщо нам Європа дає кошти, допомагає, я рахую, що нам треба реформуватися і думати про те, як зробити крок вперед. А не болісно на все реагувати. Ой, ні, будемо сидіти у своєму болоті. Я, наприклад, мою громаду запропоновано, обговорено приєднати до громади міста Дунаївці. Я рахую, що Небельський з громадою Дунаївць не сильно пострадають від того, що приєднаються мої раченці. Чому? Тому що в мене, наприклад, є піскові кар'єри. Неодноразово зверталися, треба для посипання доріг, для будівництва і так далі. Може, спочатку він мене виручить, що допоможе мені, як кажуть, рухнутися з місця, але в дальнішому перспективі, можливо, що ми будемо, йому ще й буде вигідно, що ми до нього приєднаємося. Я рахую людям моїм, в першу чергу, чого вигідно буде, що ми приєднаємося до Дунаївць? У мене неодноразово було у нас такий рельєф, що паводки зносить мости, дороги. До кого я звернуся? У мене даний час немає коштів. Я прийду, скажу, слухай, будь ласка, поможи. А завтра я тобі чимось, от якось ми будемо з такої точки зору об'єднуватися. Я думаю, що в цьому я бачу перспективу. Голова Ради Майдану Олій Міщук. Ви знаєте, є дві проблеми, які ми сьогодні мали би розглянути і розділити все-таки їх. Це перше – децентралізація, і друге – це адміністративно-територіальна реформа. Що стосується децентралізації, напевно, що всі за. Тому що зрозуміло, що з Києва ресурси треба опустити на місце, і мають формуватися тут, і бюджети мають формуватися тут, на місці, а не чекати, поки дядько з Києва, який зібрав в торбу всі гроші, буде нам щось тут спускати. Тому децентралізація, безперечно, так. І, напевно, що треба було би почати з децентралізації, і сьогодні про неї говорити, і все зрозуміло. Є адміністративні райони, є установлений поділ, і ми могли би просунутися. І на цій базі далі, децентралізувавшись, провести ці вибори. Але нам зразу ж нав'язують адміністративно-територіальну реформу, я кажу нав'язую, бо це тільки так. Тому що от взяти по Волочиському районі, взяли, зробили два районних центри, ну не районних центри, а дві громади, Волочиську і Наркевицьку. Ну якщо це тільки заради того, щоб рідне село Толіка Ткачука стало сьогодні центром, то це оправдано. А взагалі, то Наркевичі з одного району, кінця району, а Волочий з другого. Я питаю, яка різниця Холоцю? Де тут наближення? Він хоч до Волочиська, хоч до Наркевича на кого їде. Скажіть, будь ласка, а до Наркевича що, дороги вже зробили? Ні. Тому я вам скажу, ви знаєте, оте, що зараз відбувається, це автаназія для села. Це коли хвора людина, і дають трутку, бо щоб вона скоріше вмерла, ото так для нашого села хочуть зробити. Тому що 100% ми з вами повинні розуміти, маленькі села, 300, 500, 600, вони повмирають. Ми сьогодні кажемо, о, нема дітей, треба школу закрити, треба возити. А чого там нема дітей? Давайте подивимося, а де дороги? От ці дороги сьогодні, це як метастази, розумієте, в людини хворі. Ото наші дороги, попробуй по них проїдь. Ми не робимо нічого, держава нічого не зробила. І сьогодні каже, я нічого не можу робити, я не хочу робити. От вам от його кусочок, беріть собі там і порпайтеся в цьому кусочку. І як ви вже позакриваєте школу, це вже ваші будуть проблеми. І не треба обманювати людей.
Немає ніякої тут добровільності. Все насаджується, як ті колгоспи зверху. І ніхто людей ні за що не має. А в тих селах забитих, вибачайте, живуть наші діди, там могили. І хто буде за цим дивитися? Ці спихнуть себе, а ці не зможуть. Бо не зможуть. 70% цих громад не будуть спроможними щось зробити. І ми сьогодні, коли я питаю, а чому до Наркевич прив'язали районний центр? А там є завод, Астарти цукровий завод. Я кажу, а завтра Іванчик, голова Астарти, вирішить його закрити. Де будемо шукати? Чого не війти в цей центр? Перехресток. Чому? Хвилинку, то до чого воно йде? Ви не відповідаєте на питання, що доброго дасть ця реформа для селянина, для міста. Зрозуміло, місто Хмельницьке що отримає? Місто якраз землі, не хоче, землі місто сіни, не хоче ні з ким об'єднуватися. Дивіться, почекайте, місто може воно і не хоче. Але... Воно не хоче і не буде. Чекай. Ну, не хоче, не буде, вони ще поміняють свою думку. Ну, от, дивіться, голова адміністрації Хмельницького району, Сергій, дайте йому потім... Я вас ні разу не перебивав, все. Ви розумієте? Ви вибач. Тут як пуп землі, ви розумієте? Ні, ну, ви грамотні, ви приїхали з Чемеревець, ми розуміємо, що голова звітам, і тут половина Чемеревецького району сидить сьогодні. Ви сьогодні голова того офісу реформ, не зрозуміло, як він створився, і з кого він створився. І тут не хватає ще одної людини від того офісу, щоб ми зрозуміли, всі пазли зложили докупи. Щодо Волочиського району і про те, що утворено сьогодні два центри економічно спроможних. Один назвали Волочись, другий Наркевичі. Да, це була пропозиція районної адміністрації, але я хочу вам довести до відома, що сьогодні питання розглядалося повторно, в тому числі Офіс реформ підняв це питання, тому що є звернення сільських голів, а ми враховуємо думку сільських голів, і ми прийшли до висновку, що сьогодні має бути так, два центри, але перший центр – це Волочиськ. Відповідно до методики, районний центр має бути центром територіальної громади спроможні. І другий центр ми визначили Відівці. Наркевиці будуть віднесені до Чорноострівецької територіальної громади. Чому? Тому що, ви знаєте, да, якщо історично подивитись, то Наркевичі входили в Чорноострівецьку територіальну громаду. Тому є, звичайно, побажання експертів національного рівня, але ми виходили з інтересів громади. І з другої сторони є територія, яка створена в Теофіполі, Теофіпіль-центр і Базилія, яка теж історично тяготіла до Базилії. Тому частинка там три сільських ради, вони відійдуть до Базилії. Таким чином ми підсилимо спроможність Базилійської територіальної громади. З другої сторони, ми підсилимо Чорновострівецьку територіальну громаду, тому що там є база хороша освітня, медична, і є виробництво, як ви сказали, цукровий завод. Але сьогодні, якщо взяти просто Наркевичі, то воно не буде самодостатнім економічно. Разом, коли вони об'єднаються, вони підсилять одне одну, це буде досить самодостатня громада. Але, шановні друзі, я б хотіла, тому що зараз... Ми зібралися... Сатанову, поможіть так, як Відівцям зробили. Оце розумне рішення, допоможіть Сатанову. Я думаю, що воно вирішиться так, що все буде правильно і нормально. Але я хочу, щоб ми сьогодні повернулися до того питання, чому ми зібралися. Ми говоримо тут і про територіальне об'єднання, ми говоримо про децентралізацію і так далі. Але давайте подивимося, що в основі будь-якої реформи лежить. Ці реформи, вони взаємозв'язані. Людина, так? Ми, якщо проводити реформи, ми повинні розуміти, на що направлена наша реформа. Наша реформа направлена на конкретну людину, на її добробут, на те, щоб вона нормально себе почувалася, комфортно жила і мала можливість заробити, піти на роботу, заробити копійку. Чи є сьогодні можливість нашим людям нормально жити в тих сільських громадах, які в нас є? В чому суть сьогодні реформи? Для того, щоб віддати повноваження, треба бачити, кому віддати. Тому, якщо ми говоримо про те, що кому віддати повноваження, то ми повинні сказати, що має бути... Алім Іванович, я перепрошую. Ми повинні зрозуміти, що має бути територіальна громада, яка не просто має право розпоряджатися, а спроможня. Ми говоримо про спроможність. Тому що надавати послуги може тільки та громада, яка може розпорядитися грошима. Чи може сьогодні та сільська громада, яка має 500 чоловік чи 300, взяти ресурси і розпорядитися? Так, ми маємо сьогодні зміни до бюджетного кодексу, до фінансового. Тобто, в якійсь мірі оці реформи, які відбулися, вони революційні в бюджетному кодексі і податковому, вони дають можливість сьогодні передати ресурси. Але кому передавати? Для цього, щоб побудувати щось, має бути база, потужна база. Для цього потрібно об'єднати громади, зробити їх сильними і самодостатніми, а потім передати їм повноваження. Це вже другий буде етап. Я думаю, що нам на цьому етапі не потрібно говорити про розподіл повноважень. Нам потрібно зробити базову реформу. Нам потрібно зробити території самоспроможні. Тому що ми сьогодні з 90, якщо в нас взяти сільські ради, про це говорив
моєму селищний голова станції Дунавіс. Якщо взяти сільські сьогодні ради, які в Україні є, то 89% з них дотаційні. 79% глибоко дотаційні, де дотації більше 50%. Для того, хіба можуть вони виконувати свої повноваження? Не можуть, пані не Наталі, можуть, апріорі не можуть. Без мікрофона. Якби ті гроші, ті кошти, що направляють сільськогосподарські підприємства на паї, були направлені сільським радам, і от стільки грошей було б і розвивалися би села прекрасно. А держава, хай би тих пенсіонерів і отримувала. Що зробили? Діяли для себе виробників окремий податок, ми платимо паї, а громада лишилася без нічого. Нема клубу, нема того, нема того. І потім знову показують на того керівника, кажуть, колгоспа все було, а тут немає. Давайте вернемо. Замість паїв будемо платити сільським радам, все появиться. І дороги до них появиться, все буде. Шановний Алій Майш, так і так буде. Так і буде. Буде спроможна громада, їй передадуть ресурси, тому що це передбачено законом. Передадуть повноваження, і люди будуть мати можливість отримати мало того, що якісні послуги, але набагато дешевші і набагато доступніші. Дякую за увагу. Я таке саме чув, коли об'єднували бригадні села. Це 100%. Люди добрі, ви будете жити, да ви будете всі процвітати. Ну, сьогодні бригадні села є, люди дихають, а ті, що до них вступили, вже всі вивдихали. Товариство, товариство, давайте... Ми ще не знаємо одного, робимо друге. Ліван, я хочу завершити програму такою реплікою на ваш емоційний такий гарний виступ. Забудьте ви про державу. Нехай їй залишиться оборона, міжнародні стосунки і ще пару якихось там таких обов'язків. Так. Давайте самі на місці будувати державу. Держава – це я, ви, наша родина, наша громада. Якщо без цього усвідомлення, абсолютно неможливий, мені здається, рух вперед. От на цій оптимістичній ноті ми завершуємо черговий випуск ток-шоу «Сцена». Анатолій Пундик, Володимир Гординський. Є слова В'ячеслава Чорновола. Україна починається з тебе. Це вірно. Сидячий тут.